Пане Гончаренко, перед тим, як знову ж таки вам питання адресувати, по результатам пройдуть швиденько. По «Рамштайну-3», те, що сказав Марк Міллі, генерал армії США, він перерахував ж там кількість наданої зброї, 97 тисяч протитанкових систем, 237 броньованих автомобілів, 60 засобів ППО, 250 артсистем, і ще 398 збираються додати, і більше сотні тисяч боєприпасів невеликого калібру. Як вам наслідки «Рамштайну-3»? Ну, це наслідки всієї допомоги військової, це вони підсумували. Так. В цілому, да, щодо «Рамштайну-3», по-перше, там вже більше 50 країн, і сам формат є унікальним, і це означає, що на тлі війни проти України і безпосередньо пов'язано з цією війною відбулося об'єднання, отакий формат міністрів оборони всіх країн вільного світу. Тобто, фактично, весь вільний світ, цивілізований світ, він об'єднався сьогодні, і це стало можливим завдяки Україні. Звичайно, завдяки трагічним подіям в нашій державі, але все-таки це річ історична, і це перше, що треба сказати. По-друге, безумовно, це є ефективна річ, коли в одному місці зустрічаються міністри оборони всіх цих країн, і одразу приймаються рішення важливі щодо того, які в них є можливості допомагати Україні. Саме там приймаються рішення, як, наприклад, може ви чули, там Греція зараз передає 30 БМП-1, але це стає можливим, тому що Німеччина передає Греції ці мардери. Ну, тобто, це всі такі обміни і всі ці речі стають можливими саме завдяки такій співпраці прямо на місці. І це важливий формат. Однак треба також визнати і сказати, що цей формат вже певною мірою вичерпує свої можливості. Тому що далі вже рішення мають прийматися про нову побудову і нове вироблення нової зброї. І це рішення, яке буде прийматися не міністрами оборони. І тут вже дуже важливим будуть ті зустрічі в кінці червня, які пройдуть. А саме саміт Великої Сімки в Баварії, який пройде 26-28 червня. І саміт НАТО в Мадриді 28-30 червня, на який вперше в історії їде прем'єр-міністр Японії, наприклад. Тобто це об'єднання, знов-таки, об'єднання західного цивілізованого світу. І там вони мають прийняти стратегічні документи, які в тому числі передбачають нарешті посилення військової потужності вільного світу. Тому що, ну вибачте, коли німецька армія має там в своєму розпорядженні, може, і найкращі в світі, ці самохідні гаубіці «Панцер-Ховіцер», але коли їхня кількість в самому Бундесвері вимірюється десятками, тобто там, я не можу назвати точну цифру, там з певних причин, але їх навіть 100 немає в усьому Бундесвері. Тобто, звичайно, коли нам їх дають 7, нам здається, ну це мало, і це дійсно мало, але в німецькій армії їх дуже мало. І це означає, щоб відбулася дійсно вільний світ, бо він певною мірою демілітарізувався. Він думав, що, от як Френсіс Фукуяма казав, кінець історії, жодних війн. Взагалі, ну, крім того, їхня військова компонента, вона більше спиралася на США та на авіацію. А виявилося, що сьогодні йде от така війна, як вона йде, і вони були до цього не готові. Інше питання, чому вони до цього були не готові після 2014 року, після анексії Криму, після початку Донбасу. Але це вже питання до тих лідерів, які були лідерами тоді. Звичайно, що тоді цей час втрачений, але зараз оцей саміт в Мадриді має прийняти рішення про вироблення нової зброї, про відбудову військово-промислового комплексу в цих країнах. І, звичайно, що в перспективі навіть середньостроковій, якщо об'єднати економіку всіх країн, які от збираються в Рамштайні, ну, в форматі Рамштайн, вони вже збираються не в самої, не на самій базі. До речі, багато хто думає, що назва Рамштайн – це від німецької рок-групи. Це ні, це вони не збираються не на концерті німецької рок-групи Рамштайн, а на просто перша зустріч була на базі НАТО в Німеччині, яка називається Рамштайн. Так ось, якщо зібрати економіку всіх цих країн і поруч з нею поставити економіку Росії, там, хай з Білоруссю, і там, я не знаю, з ким ще, більш там нема в них союзників, то це, ну, просто гігант і пігмей. Тому навіть в середньостроковій перспективі це, звичайно, дасть свої результати. Але Україні треба чим швидше, тим краще. Фронт. Політика. Економіка. Життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі, 20.30. Ютуб-канал «Україна-24».